Слава Україні! Героям слава! Сядьте, будь ласка. Хотів би кожному з вас сказати, вирости слова подяки за кожне життя і здоров'я наших бійців. Служу українському народу. Служу народу України. Я здоровий. Служу українському народу. Служу українському народу. Служу українському народу. Я думаю, що ми все зробимо з керівництвом Державної прикордонної служби, щоб вам ще було комфортніше працювати, щоб ми більш якісно могли спасати наших людей. Дякую вам ще раз за службу, дякую вам за роботу, за спасення життя. Слава Україні! Героям слава!